Кожного року ми стараємося приготуватися так, як тому слід. Для цього Господь Бог поблагословив нас, щоб ми мали можливість 7-й міжнародний фестиваль духовної пісні і молитви проводити сьогодні, 13 серпня 2017 року. І так благодарим Господа Бога за все, що маємо можливість для того, щоб сповнили слова Пресвятої Дії Марії, котра сказала ясно, віднині будуть мене прославляти всі народи. Вважаю, що такий фестиваль – це є велике досягнення, в першу чергу, отця протоиерея Юрія Львівчука. Хотіла ще тільки подякувати сердечно і отцеві Юрієві, котрий всіх нас вразив своєю великою енергією, котрий показує нам всім великий приклад, як треба гуртувати парафію і як треба працювати із молоддю і старшими людьми. Страшенно радуюся, тому що живу недалеко нашої церкви і маю можливість бути присутня як у неділі, так і в свята. А сьогодні моя радість страшенно велика, тому що беру участь вже на цьому 7-му фестивалі церковної пісні і молитви. Моя радість є дуже велика. Я не буду хвалитися, лише правду скажу, що люблю молитися Богу. Тому і я вступила у правильний семінар у Баямари. Слово Богу до церкви приношу, тому що без Бога ні до поречі. Хоча я досить молоденька, але моє душевне задоволення є в тому, що я мала честь брати участь у цій міжнародний фестиваль з нашою церковною асоціацією, яка носить ім'я «Хвалим Господа». Ми будемо це наше життя благодарити і восхваляти як Господа Бога, так Діву Марію та всіх святих повіки. Noi suntem cunoscuți că festivalul acesta și suntem invitați al 7-lea oră acum și suntem bucuroși de faptul că am venit și am putut participa să bucurăm oamenii, prietenii noștri din localitatea aceasta cu cântările noastre închinate Domnului nostru Iisus Hristos și mamei sale, Mare Maria, care o crotește pe tot creștinul. Ми як зеспіл пісні і та пісні в Куманчі з Польщі готувалися тут якийсь час від 2 тижнів на це свято, завдяки для отця та Юлія Львівчука, настоятеля церкви Рона Десус. Приїхали тут і маємо можливість перебувати і співати ваші наші пісні, які там у нас співаються в Польщі, там де живемо. E o mare bucurie sufletească pe care nu pot să-i scriu în cuvinte. O bucurie de fiecare dată când particip ca și preot slujitor la o parohie românească, ca și preot român, se iau parte la asemenea acțiuni și activități ale credincioșilor ucraineni. Într-adevăr, dacă nu vom continua cu asemenea manifestări, cu asemenea evenimente, cum fac frații noștri ucraineni cu acest festival pe care, iată, e la ediția 7-a, sau cu alte asemenea evenimente, poate credința va slăbi și frumusețile tradiției nu vor fi putea duse mai departe. Mă bucur și felicit încă o dată pe Părintele Gheorghe, Părintele Albiciuc, care este sufletul acestui festival și pe toți ostenitorii, pe cei care l-au ajutat și l-au sprijinit ca împreună să ajungă la cea de-a 7-a ediție a festivalului de pricesne și cântări religioase. Îi mulțumesc Dumnezeu că am putut să iau parte și anul acesta ca invitat, ca preot român încă o dată, la ucrainenii apropiații noștri. Încă o dată dovadă că înaintea Dumnezeu nu există român, nu există ucrainean, ci toți suntem de aceeași credință. Mnoho dnu s-a pregătoviau de cea festivalul. Radă pana nașeho oțea Iuria Albiciuca, cotrăi postarav să prinestă mnoho formația chestei vădilă z Polști, z Ucraina, ta u nas Maramoreșcina. Я думаю, що обов'язково би треба, за що культура, люба до Бога, аби не охолоділа у народі. Пише в писанню, що
прийдіть, лишайте дітей до церкви Матері Божої, бо в них є велика надія. Тепер, коли знаходимося на порозі двотижневого посту, присвяченого празнику Успення Пресвятої Богородиці, пощастило нам, щоб разом з нами прославляли як Господа нашого Ісуса Христа, так і Мамку Господню, Пресвяту Діву Марію, через різні співи і молитви з церковними хорами, як з милої України, Польща, а також з нашої держави. Щиро дякуємо усім хористам, християнам, а також настоятелю нашого села, отцеве Юрієве Альбичкове. Хай Господь Бог прийме молитви наші, Боже нам поможе. Скажемо наприкінці: о Маріє, Мати Божа, молися за нас, а на суді не лиши нас, як прийде той час. Боже нам поможи.